Стати донором, щоб врятувати чиєсь життя. Здати кров у важкий для країни час вирішили працівники, студенти та випускники Прикарпатського університету. Благодійну акцію присвятили військовослужбовцям, котрі нині захищають територіальну цілісність держави. Кажуть, нині кожен має робити все, що від нього залежить. Не роздумуючи, я вирішив, що слід здати кров, і це обов'язок кожного в такий складний час, хто чим може допомогти нашій країні. Раніше здавав, сюди прийшов з метою відомою здати кров. Думаю, що вона комусь знадобиться. Якщо раніше брали, значить зараз комусь воно потрібно буде. Запасів крові на обласній станції достатньо. Щоправда, їх треба регулярно поповнювати. Тож благодійну акцію освітян медики вітають. Необхідні компоненти за запитом отримують лікувальні заклади області. Відтак, якщо у місцевих шпиталях є поранені військові, їм неодмінно нададуть допомогу, каже головний лікар Ігор Дожджанюк. Втім, трапляються випадки, коли до донорів, котрі мають рідкісну групу крові, звертаються додатково. Наприклад, знаходяться в різних лікарнях. Кілька хворих, які потрібні переливання еритроцитів з рідкісної групи крові. Наприклад, третя мінус зразу, четверта мінус зразу. І справа в тому, що запас то є на добу, на дві доби є, але їх треба поповнити. Тобто ми будемо видавати дві доби і вони закінчаться. І тому ми звертаємося тоді до людей. Вони нас слухають, вони приходять, бо вони знають, що це є необхідність. Донорство вкрай важливе не лише в умовах військової загрози, а й у мирний час, наголошують медики, адже від нього залежить порятунок людського життя.